Так, добрий день всім. Мене звати Богдан Кученко. Я представляю тут громадську організацію «Екодія». Займаюся питаннями збереження і відновлення екосистем. І так вийшло, що «Екодія» загалом займається широким спектром питань захисту довкілля. Але раніше це були переважно, ну, в принципі, залишаються в основному клімат і енергетика. І з часом якось з'явилось бачення того, що в питанні зміни клімату важливу роль відіграють природні екосистеми, зокрема в плані скорочення викидів і в плані адаптації до тих змін, які вже відбуваються. І так з'явився новий напрямок, якому я зараз працюю, і в поле уваги потрапила така важлива проблема, як занадто повільні темпи створення природоохоронних територій в Україні, які фактично не відповідають навіть тим цілям, які закріплені в нашому національному законодавстві. Скажімо, в нас ще більше 10 років тому було ухвалено закон про основні засади державної екологічної політики на період до 2020 року, який передбачав, що до 2015 року в нас мало бути понад 10,5% території України в складі природоохоронних територій, природно-заповідного фонду, до початку 2021 року це вже мало бути 15%. Фактично ми маємо зараз тільки 6,9% площі України в складі природно-заповідного фонду або ПЗФ скорочено. І протягом там багатьох років цей показник збільшувався десь на 0,1% на рік, а то й менше. І з такими темпами нам потрібно, ми досягнемо цієї цілі лише до кінця століття, хоча вона мала бути досягнута ще 3 роки тому. І фактично ця ціль була перенесена вже до 30-го року. Хоча, скажімо, в країнах Європейського Союзу вже зараз середній показник якби заповідності, тобто частки національних природоохоронних територій від площі країн, становить в середньому понад 20%, там коливається від кільканадцяти до понад 30%. А Європейський зелений курс, про який зараз, мабуть, всі чули в Україні, тому що Україна заявила про підтримку цього зеленого курсу в рамках євроінтеграції, так ось однією з, мабуть, ключових складових цього Європейського зеленого курсу є саме охорона природи. Зокрема, передбачається, що до 2030 року, тобто вже через 7 років, в всіх країнах ЄС має бути загалом не менше 30% території країн в складі природоохоронних територій, зокрема третина, тобто 10% це мають бути суворі природоохоронні території, скажімо, як наші заповідники чи заповідні зони національних парків. Зараз у нас таких територій в Україні трохи більше 1%. І як бачимо, ми сильно відстаємо навіть від наших національних цілей, а при цьому відставання від нинішніх показників ЄС становить декілька разів. Ми спробуємо розібратися з цим питанням, чому у нас є саме така ситуація і в чому появляється, тобто у нас було таке припущення, що проблема, скоріше все, в законодавстві. І дійсно ми вирішили провести дослідження, звернулись до найкращих експертів в цій сфері в Україні, тобто людей, які мають найбільший, мабуть, досвід, саме практичний досвід зі створення нових природоохоронних територій, там від якихось невеликих заказників, пам'яток природи до національних парків. Тобто ті, хто можуть зі свого досвіду розповісти про які ці проблеми, вони провели нам детальне дослідження. І зараз ми хочемо представити результати цього дослідження. Тому я передам слово Олексію Василюку, голові правління Української природоохоронної групи, який розповість про основні проблеми в нашому законодавстві, які були виявлені в ході згаданого мною дослідження. Доброго дня. Прошу сказати, чи мене добре чутно? Так, добре чуємо. Дякую, Богдане. Ну, я перепрошую, я за станом здоров'я не зміг бути також в офлайн-варіанті. От, менше з тим, дійсно. В Україні завжди були певні показники, скільки має бути природно-заповідного фонду. В цьому немає якоїсь такої, скажімо, ну,
це типу формальний момент, але звичайно, що він викликаний якимись об'єктивними обставинами. І звичайно, що наукові розрахунки взагалі кажуть, що нормальне функціонування нашої планети неможливо, якщо природа буде займати, природні екосистеми будуть займати менше, ніж 2/3 земної поверхні, саме суходолу. Але вже зараз це є менше, і тому ще в 92-му році конференція в Ріо-де-Жанейро, конференція ООН, прийняла основні природоохоронні конвенції, які досі є такими рамками для всієї планети. Це конвенція з охорони біорізноманіття, з протидії зміни клімату та з боротьби з опустелюванням. Ці три конвенції, вони досі є основними. І от саме конвенція з охорони біорізноманіття, вона говорить, що на планеті має бути 17% суходолу охоронюваними територіями і 10% морських акваторій. І всі держави будують свої плани, відштовхуючись від цих показників, тому що ці показники мають лежать в їх основі лежать наукові розробки, які були фундаментом конвенції. І от в Україні насправді ще в 94-му році, після того, як було прийняти цю ратифіковану конвенцію, була постанова Верховної Ради, яка затвердила таку програму перспективного розвитку заповідної справи. Тоді ще, звичайно, в Україні було значно менше заповідних територій, ніж зараз, ще гірше було. Тоді планами було 3-4% досягнути. Пізніше, по мірі створення природно-заповідних територій показники поступово росли. І от, наприклад, вже в нинішньому варіанті всюди звучить 15%. Це і програма стратегія регіонального розвитку, і закон України про основні засади державної екологічної політики. Але все ж таки, якщо бути чесними, то вже дуже давно в законодавстві, ще в 2014 році була задача мати 15% до 2020 року, потім його змінили, зараз це вже звучить до 2027, потім закон про основні засади державної екологічної політики до 2030 року, і всі пишуть, що 15%, 15% має бути, але ми розуміємо, що вже давно мало бути 15%. А у нас досі 6,9%. Богдан абсолютно правильно сказав, у нас досі всього 6,9% займає від площі країни природно-заповідний фонд. І це не значить, що немає територій, які можуть бути природно-заповідним фондом, які будуть достойними об'єктами природно-заповідного фонду. Звичайно, ні. Україна має на своїй території дуже багато надзвичайно важливих територій. Це і Кримські гори, Донецький Кряж, каньйони Поділля, Крейдяні гори Слобожанщини, Болота Полісся, врешті-решт Карпати, плавні Дніпра у верхів'ях всіх водосховищ. Є маса територій, які можуть бути об'єктами природно-заповідного фонду. Але є перепони, які заважають проблеми, які заважають цим територіям отримати заслугований, абсолютно виправданий природоохоронний статус. І як не дивно, от, наприклад, в 2005 році указом президента Ющенка про заходи з дальшого розвитку заповідної справи було констатовано, що розвиток природно-заповідного фонду є пріоритет державної екологічної політики в Україні. Ну, є така фраза, а є ще, коли ми відкриємо закон про природно-заповідний фонд України, там перше, що буде написано, що природно-заповідний фонд є національним надбанням України. Але насправді, дивлячись, як багато перепон заважають створювати заповідні об'єкти, виходить, що це є пустими словами. Державний пріоритет, національне надбання, а насправді є процедура створення кожного об'єкта природно-заповідного фонду, і цю процедуру треба пройти. Хай це маленька пам'ятка природи, віковий дуб, а можливо, це величезний національний парк. Все одно є одна і та сама процедура. І ця процедура передбачає серію погоджень. І виходить, що на кожному етапі є багато різних людей, які можуть просто за своїм небажанням, за своїм якимсь інтересом приватним або своїм нерозумінням ситуації, просто індивідуально
зупинити створення того, що є національним надбанням, і зупинити процес, який є державним пріоритетом в сфері охорони навколишнього природного середовища. От. І тому ті проблеми, ми дійсно провели таке дослідження, про яке сказав Богдан, яке виділило, з ним можна знайомитися на сайті Екодії, звичайно. І ми виділили проблеми, вони всі стосуються процедури створення об'єктів природно-заповідного фонду. Звичайно, лише тут криються вади у темпах збільшення природно-заповідного фонду в Україні. От. Отож, на початку створення я їх перелічу коротко, ви зможете детально ознайомитись в документі, ну і плюс далі буде пояснення, якими шляхами ми бачимо вирішення цих проблем, бо ми теж думаємо, що все це можна вирішити. Отож, на початку є обстеження територій, в результаті якого відбувається підготовка наукового обґрунтування. Саме наукове обґрунтування є основою для створення початку процесу створення об'єкта природно-заповідного фонду. Ним, як правило, займаються науковці або експерти, які там, ну, не обов'язково, щоб вони працювали саме в об'єктах, саме в наукових інституціях, але це мають бути кваліфіковані люди, які мають обстежити територію. Але на даному етапі немає державної підтримки цього. От, наприклад, є науковці, які можуть обстежити, але оскільки держава не організовує їхню роботу в цьому напрямку, то виходить, що обстежити вони можуть тільки в тому випадку, якщо вони просто самі цього захочуть, якщо вони будуть ініціаторами. Тобто, якщо самі науковці, самі спеціалісти не ініціюють створення заповідних територій, або хтось інший, хто є ініціатором, наприклад, громадська організація, якщо вона не попросить просто так науковців допомогти, і вони не поїдуть, не обстежать територію, значить все, значить територія не буде обстежена, ніхто нічого не буде пропонувати створювати. І оскільки самі області цього не роблять, я, до речі, знаю тільки один випадок, коли така робота в останні роки планомірно робилась, бо в минулому це було неодноразово. Наприклад, я перепрошую, Миколаївська область обстежувала всю свою територію в минулі роки, це десь років 20 тому, для шукаючи території для заповідання. Деякі інші області в останні роки цього не робить ніхто. І, наприклад, лише, я знаю, одна єдина Білогородська ОТГ Київської області, яка, до речі, навіть частково постраждала від, під час військового вторгнення на початку війни повномасштабної, вона заклала кошти в свій власний бюджет Білогородської ОТГ, і у них є окрема програма пошуку території для заповідання в межах ОТГ. Це єдиний випадок на всю Україну, наскільки я знаю. А так ніхто це не підтримує. Немає, держава і місцеве самоврядування не шукають науковців, які можуть щось робити. Вони самі або не мають можливості, або не мають часу, і робота через це не ведеться. Тобто навіть на етапі проведення обстеження вже є проблема, а ще й плюс обмеження. В ліси не можна заходити останні 16 місяців, тому що заборона пов'язана з війною. Десь там є інші заборони, які також виникають. І виходить, що навіть маючи бажання, от я науковець теж, я окрім української природоохоронної групи, я працюю в інституті зоології, це моє основне місце роботи, але я не можу піти до лісу, тому що є військова заборона. І звичайно, що на даному етапі набагато складніше стало створювати об'єкти природно-заповідного фонду. Далі зібрали все ж таки, написали обґрунтування, подали його разом з клопотанням до Міндовкілля або до обласного департаменту екології. Далі наступає етап погодження ними, схвалення. В більшості випадків, звичайно, вони схвалюють. Воно потім застопориться. Але навіть підготовлені якісні обґрунтування теж схвалюють далеко не завжди. Наприклад, в цього року наша організація Українська природоохоронна група подала клопотання на створення заказників в усіх місцях, де в Україні мешкає ховрах європейський. Це вимираючий вид, який в Україні зберігся лише останні 16 колоній. І невідомо, скільки вони ще протримуються. Вони є в Чернівецькій області і в Вінницькій. Вінницька область відразу все схвалила, а Чернівецька область принципово відмовила нам в усіх клопотаннях, тому що є
тому що ця територія суміжна з Хотинським національним парком, у якого є особиста неприязнь до членів нашої організації. Дуже чіткий людський фактор зупинив створення 10 вкрай важливих заказників в Чернівецькій області. І юридично ніяк їх примусити не можна. От вони принципово не погоджують. Вони товаришують своїм національним парком. Він сказав, що ми їм насолили, бо на їхній території були оранки. Все, нам не погодили 10 клопотань хаврахів. До речі, дві колонії з цих 10 вже розрали за цей рік, поки тягнулося процес погодження. Дві колонії з 10 вже зникли, їх більше не існує. Ось. Нехай навіть погодили Міндовкілля, департамент екології в області погодили клопотання. Далі настає самий страшний момент, який не проходить більшість пропозицій. 90% всіх ідей створити заповідні території зупиняється на цьому етапі. Це погодження з землекористувачем. Громада або підрозділ ДП «Ліси України», якийсь лісгосп. Є ще варіанти, звичайно, приватної власності, але на даному етапі ми розуміємо, що настільки важко, настільки марно сподіватися погодити об'єкт природно-заповідного фонду у приватного землевласника, що ніхто навіть не подає клопотання на землі, які є в приватній власності. Таких випадків, ну, одиниці на всю Україну, коли щось створювали на землях приватної власності. Але коли мова йде про лісгосп або про ОТГ, все одно більшості випадків ніхто не погоджує. У всіх є якісь свої плани на рубки, на дерибан земель, на те, що, ну, нехай це не будемо називати дерибаном, будемо називати на поповнення бюджету земель. Тобто більшість, на жаль, більшість сільських ОТГ, от є ОТГ міські, у яких немає земель, але є територія міст. А є сільські ОТГ, грубо кажучи, які складаються з кількох сіл і сільськогосподарських земель навколо. В таких ОТГ, як правило, керівництво є аграріями, ну, хто є лідерами громад в сільській місцевості, звичайно, це представники аграрного сектору, зазвичай. От, а вони, звичайно, хочуть отримати максимум прибутку з землі. І тому більшість пропозицій, на жаль, не погоджується. Я дуже вдячний кожному, хто погодив, але з 130 клопотань, які ми подали за останні роки, лише близько 10 були реально створені, там навіть швидше, ближче до 15, були реально створені, всі інші зупинилися на етапі погодження користувача. Тобто ми розуміємо, це суперперешкода. Але я нагадаю, що я казав на початку. Створення об'єктів природно-заповідного фонду – державний пріоритет в сфері охорони навколишнього середовища, а природно-заповідний фонд є національним надбанням. Тобто дядько, умовний дядько, там Петро, там Степан, там Андрій, який компетентний приймати рішення на будь-якому етапі, він каже, та ні, та ви що, тут можна розорати, тут нормальний, там нормальний чорнозем на схилі, там чорт з ним з тим схилом. От, немає жодної інспекції, яка зараз могла би перевіряти незаконні оранки. Та ми краще це віддамо комусь в оренду. Або навіть під пасовище віддамо, або ще що зробимо, аби отримати хоч копійку з цієї землі. І оце, на жаль, не європейський, а радянський підхід, коли типу, земля не повинна гуляти, земля повинна приносити прибуток. Це підхід, на жаль, абсолютно не європейський, і він домінує. Він домінує, і через нього більшість об'єктів не створюється. Є ще деякі інші причини, які вже, можливо, не настільки важливі. Наприклад, припустимо, ми отримали погодження користувача. Не ми, Міндовкілля або департамент екології. Але далі вступає наступний людський фактор. В законі про природно-заповідний фонд написано, що після цього розробляється проєкт створення об'єкта природно-заповідного фонду. І в законі не написано, що це таке. В реальності подане нами клопотання з доданим обґрунтуванням, картою і листом погодження землекористувача – це і є проєкт створення. Це повний комплект документів. Більшість областей створюють, думаючи так, створюють нові об'єкти природно-заповідного фонду. Але деякі вперто вважають, що якщо в законі написано проєкт, значить треба замовляти проєкт. Якісь проєктні організації, тобто все вже готово. Обґрунтування, клопотання, межі, погодження користувача. Бери, створюй, винось на обласну раду і нащадки будуть тобі вдячні, і державні цілі будуть досягнуті. Ні. Наприклад, Київська область вперто вважає, що комусь треба замовляти проєкт. Принаймні, до останнього року
часто відбувалося саме так, коли департамент екології комусь намагався замовити проект. Луганська область до окупації вона вперто замовляла проектним організаціям проекти. От на щастя, останнім часом принаймні Київська область почала рішуче створювати, керуючись законодавством, прямо є погодження, є поданий пакет документів, обласна рада створює десятки об'єктів. Але все ж таки деякі області вперто продовжують замовляти проєкт. Так, ну я вже буду фіналізувати. От, і нарешті застопоритись може і на найвищому державному рівні. Наприклад, на етапі підписання указу президента. Національні природні парки, наприклад, створюються не обласною радою, а указом президента. Але ми знаємо, що деякі укази президента про створення або розширення національних парків лежать в офісі президента ще з того моменту, коли Володимир Зеленський став президентом України. От, наприклад, національні природні парки Нобельські і Кам'янська Січ чекали на підпис Петра Порошенка понад 2 роки. Але вже досить давно президентом є Володимир Зеленський, але деякі проекти указів лежать ще там ще до того, як він став президентом, і досі вони не підписані. Тому звичайно, що спротив може бути на якомусь, це ж не президент не хоче підписати, йому його не дають цей указ на підпис. Тому звичайно, що на абсолютно різних рівнях через людський фактор, який прямо суперечить державним пріоритетам, може застопоритись процес створення природно-заповідного фонду. Наша задача якось пройти ці всі перешкоди і добитися все ж таки збереження природи. Тому я на цьому завершую. Наступний блок вже не я маю розповісти вам. Так, дякую, Олексію, за детальне пояснення суті проблеми і загалом основних факторів, які були виявлені. Які сприяють тому, що в нас є такі проблеми з створенням нових природоохоронних територій. Далі я передам слово Петру Тєстову, експерту з природоохоронного законодавства Корейської природоохоронної групи, який розкаже нам про рішення, які були запропоновані для того, щоб покращити ситуацію зі створенням нових природоохоронних територій. Дуже дякую. Я розіб'ю свою частину на 2 аспекти. Перше, це стосується того, що у нас в даний момент триває повномасштабна війна, і важливо в контексті ПЗФ компенсувати ті втрати, які були нанесені нашим природно-заповідному фонду внаслідок повномасштабної агресії Російської Федерації. В першу чергу це стосується територій на сході та півдні України. Внаслідок бойових дій, внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС постраждало дуже багато природно-заповідних територій вже існуючих. Тобто це Нижньодніпровський парк, це Кам'янська Січ, це купа заказників, це парк Ремінські ліси, парк Святі Гори, Дворічанський національний природний парк. І більше того, зараз фронт якраз проходить по низці території природно-заповідного фонду, їх руйнування буде ще далі продовжуватися. І є можливість, так як все рівно ми всі віримо і знаємо, що у нас буде перемога, треба відразу думати про післявоєнне відновлення не тільки в контексті економіки і відновлення інфраструктури. В даний момент на тимчасово окупованих територіях є велика кількість екосистем, які є надзвичайно природно цінними, які якраз, от, наприклад, Крейдяні гори постраждали в Дворічанському парку, є Крейдяні гори вздовж річки Айдар на тимчасово окупованих територіях. По суті, це така сама екосистема, схожа дуже. І щоб компенсувати втрати, які ми понесли внаслідок бойових дій на лінії фронту, в першу чергу зараз можна створити нові природно-заповідні території на окупованих нині територіях. Після звільнення, відповідно, вже буде повне управління цими територіями відповідно статусу. Обласні військові адміністрації мають всі повноваження для того, щоб створювати такі території. Є відповідні проекти документів, які були підготовлені ще до повномасштабного вторгнення. І тут єдине питання політичної волі. Тобто, якщо реально наше керівництво розповіді про екоцид, там зелене відновлення і так далі, хочуть, щоб це були не просто розповіді, а реальні дії, вони мають в першу чергу зараз створити на окупованих територіях ці природно-заповідні території, для того, щоб ми були впевнені, що після деокупації ми зможемо там зберігати природу. Це от перший аспект, який стосується саме, що треба робити зараз в контексті повномасштабних бойових дій. Щодо того, що можна зробити, як можна сказати так, в тилових регіонах, було багато рішень, як багато казав Олексій, є багато проблем. Одне з перших рішень, що є у нас
екологічний податок, ці кошти екологічного податку на державному рівні йдуть в загальний фонд бюджету, на місцевому рівні йдуть в спеціальний фонд, але вони не витрачаються на природно заповідні території. І це суми, мова йде про, в принципі, мільйони, сотні мільйонів гривень, навіть мільярди гривень. І ці суми, якщо певну частину ЗК податку відправляти на питання створення природно заповідних територій, то це дозволить і робити вчасно і якісно всі відповідні проекти і надавати певні компенсації за питання погодження тих чи інших природно-заповідних територій, якісь фінансові стимули шукати для того, щоб було більше бажання їх погоджувати. Далі, інший є така проблемний момент, що в даний момент відбувається не те, що розширення природно-заповідних територій, відбувається постійна спроба скасування природно-заповідних територій. Тобто зміняти категорію, зменшувати межі. Причому це робиться, ну, суто з комерційних міркувань. Наприклад, є заказник, заказнику знайшли бурштин, ну, значить, треба той заказник знищити і добути бурштин, а заповісти щось інше. Тому важливо ускладнити процедуру зміни природно-заповідних територій скасування, бо в даний момент, в принципі, будь-хто може замовити науковців, науковці можуть приїхати, написати документ, да, треба скасувати, далі буде погодження міністерства, ну і, звісно, лісгосп, коли до нього принесуть документ, чи хочете ви скасувати заказник, він двома руками буде за те, щоб скасувати, зменшити кількість ПЗФ. Тому треба на рівні закону ускладнити отакі от зміни. Далі дуже важливо, є у нас смарагдова мережа, яка запроваджена на вимогу виконання угоди про асоціацію з ЄС і Бернської конвенції, але фактично вона неповноцінно функціонує. І якщо нарешті буде прийнято, який в Раді вже 2 роки не можуть прийняти закон про території смарагдової мережі, які є євроінтеграційною, прийняття цього закону, воно якби дозволить теж більше якби сприяти створенню ПЗФ, в тому числі на таких територіях, які є в межах смарагдової мережі. І є один момент, який зараз от поточний, він наче невеликий, але він сильно ускладнює. Офіційно зараз заборонено в'їзд в ліси, причому це в'їзд заборонена територія областей, які дуже далекі від фронту. Наприклад, Вінниця, Вінницька, Черкаська, південні райони Рівненської області, Житомирської області, Кіровоградської області. Тобто ці заборони, вони, як на мене, не мають жодного сенсу, крім того, що бажання лісівників, щоб ніхто в ліс не ходив. І тому, відповідно, громадські організації зараз майже неможливо поїхати в ліси на території цих областей, написати відповідні обґрунтування на створення природно-заповідних територій. Тому варто, якщо держава декларує потребу збільшення ПЗФ, все-таки дозволити можливість представника громадськості відвідувати офіційно лісові масиви для підготовки всіх необхідних матеріалів. Це, в принципі, такі основні ключові речі, які по питанню вирішення створення я сказав. Ну і знову ж таки, є такі речі, які не на рівні законодавства, на рівні світогляду. Тобто у нас є єдине підприємство ДП «Ліси України», яке прямо заявляє, що їхня задача – це отримувати побільшу рубату, отримувати максимальний прибуток від рубок лісу. Ну, сорі, це державне підприємство, у нас є державна стратегія регіонального розвитку, є купа документів, які передбачають, що має бути збільшуватися площа ПЗФ. Чому державне підприємство не хоче виконувати державні стратегії, а каже тільки про економіку? Тому політичне рішення на рівні ДП «Ліси України» про створення об'єктів природно-заповідного фонду, мені здається, теж зараз могло би вирішити ці кричущі проблеми, що у нас дуже погано створюється, розширюється природно-заповідний фонд. Так, дякую, Петре, за представлення рекомендацій. В нас ще мала бути присутня народна депутатка Юлія Юріївна Овчинникова, але, на жаль, в неї через зайнятість не вийшло долучитися. Тому ми на цьому будемо завершити. Я єдине, що додам, наша робота в цьому напрямку буде продовжуватись. Фактично, ми пройшли тільки перший, можливо, найпростіший етап, але який теж потребував певних зусиль і певного часу для того, щоб розробити ці рекомендації. Далі буде більш така виснажлива робота, пов'язана з тим, щоб втілити наші рекомендації у життя. Ми плануємо працювати разом із депутатами екологічного комітету Верховної Ради України, з представниками довкілля за потреби, для того, щоб хоча б основні рекомендації були включені в проекти нормативно-правових актів. В першу чергу йдеться про проекти законів, що будуть передбачати зміни до закону про природно-заповідний фонд, для того, щоб простити процедуру створення нових об'єктів природно-заповідного фонду. Також сподіваємося, що вдасться якось достукатись до керівництва військово-цивільних адміністрацій, зокрема у питанні тому, про яке Петро згадував, створення
природоохоронних територій на цінних екосистемах в межах тимчасово окупованих територій України, які так само потребують охорони, і коли вони будуть звільнені, щоб там були заходи природоохоронні, а не відбувався дерибан земель одразу, як тільки вони стануть доступними. Тому попереду нас чекає багато роботи, і дякую всім, хто долучився онлайн до нас і вирішив якось висвітити цю тему в своїх публікаціях, тому що це дійсно важливе питання навіть в час повномасштабної війни. Всім дякую.